Всі знають, що ворог-окупант йшов на Україну в парадному одязі. Він планував робити паради, в тому числі паради своєї техніки, на наших вулицях, на наших площах. Сьогодні, в День Незалежності України, ми проводимо власний парад. І також тою технікою, але в тому стані, яку ми вважаємо за необхідним побачити. Звичайно, розгромленою, побитою, як і личить окупанту, який прийшов на чужу землю. Ця техніка необхідна як для підняття морально-бойового духу наших громадян, так і, як кажуть, назідання майбутнім рашистів, окупантів, щоб знали, що на нашу землю заходити зась. А взагалі ідея, я думаю, що ми до Дня міста її розвинемо, все-таки на місці цього брухту, цього залізяча має прорости життя, прорости земля. У нас є в цьому плані такі задумки творчі, і я думаю, ми разом з нашими творчими людьми, дітьми її реалізуємо, але вже на День міста.